коли почали прибувати перші поранення, тоді вже і було усвідомлення війни. Я дуже хотів попасти в термінал тоді, щоб витягнути своїх хлопців. Ну, щоб моя сім'я була щаслива, щоб мої діти не хотіли нічого, щоб не боялися вийти на вулицю. Я 11 років пропрацював в кол-центрі компанії МТС. До війни тут ніяк не був зв'язаний з війною, крім військової кафедри. Почав я думати вже за війну. Ну, тоді ще, в принципі, як такої війни не було. Це як тільки оголосили першу мобілізацію. Тобто, 5 березня я пішов зразу, записався в військомат. Вони взяли всі дані, але сказали, якщо у вас не треба, можете йти, чекайте дзвінку. Після того я вернувся додому і, в принципі, так, тільки слідкував за новинами, чимось там волонтерів, чимось помагав грошима, але, в принципі, так не рвався. А після того вже в серпні, 20 серпня, до мене прийшла повістка і 21 числа я пішов на полігон. Ну, так як я закінчив військову кафедру, я закінчив, став молодшим лейтенантом. Після того, через то мені дали командир, ну, я думав, що це буде командир відділення, потім з'ясувалося, що це командир взводу. Тобто, і відповідно, під моїм командуванням мало бути більше 20 чоловік. Для мене це була така махновщина, тому що ми прийшли, там познайомилися, є старші люди, є молодші хлопці. Старші тебе сприймають як, можливо, не командир, а просто як людину, яка має життєвий досвід. Молодші, які тільки вийшли з армії там рік-два тому, і вони тебе не сприймають взагалі як за авторитет, тому що для них ти, в нас було таке прізвище «Піджак» або «Мівіна». Тобто, ну, сирий, тобто ти нічого не знаєш про армію, як ти можеш щось вказувати, пояснювати чи давати якісь накази. І я питався, кажу, як ви мені даєте зараз людей, тобто і в мене без досвіду, ну, я куди зараз їх відправлю, в результаті всі життя будуть на мені. Вони кажуть, не бійся, навчишся. Кажу, дайте мені хоча б якогось толкового сержанта, там, прапорщика, щоб, ну, пояснювати. Тобто людина, яка вже в армії була не один день, ну, не один навіть рік. Ну, сказали, нас зараз кадрів немає, відповідно, вчись сам. До нас приїхали волонтери, і комбат мене оформив на безпілотники. Тобто я і ще один хлопчина, Костя Согін з Рівного, ми освоїли безпілотники. У нас був гексакоптер, це з восьми пропелерами. Такий великий коптер, який міг літати, в принципі, до 4 кілометрів і міг з собою нести якийсь вантаж. Тобто ми планували його використовувати для скидання гранат. Тобто зробили там з пластикової труби сантехнічної і там систему скиду гранат. Але потім ми його, правда, розламали, нас не вийшло з ним політати перед виїздом. І плюс у нас був літак, який міг літати до 20 кілометрів. Тобто, в принципі, весь, починаючи десь з початку жовтня і до кінця листопада, ми з ним майже кожного дня літали на безпілотнику. Спочатку було так достатньо моторошно, тому що ми приїхали в Ізюм Харківської області, десь година четверта, напевно, потім ще так до восьмої знімалися з цього, з поїзда, там техніку знімали, грузилися на автобуси жовті, оті шкільні. Автобусів було, ну, не так багато, відповідно, ми всі набилися в них речі окремо якось їхали. Автомати ми з собою мали, але набоїв у нас, здається, не було. Тобто ми оце, для чого нам ті автомати дали в ті машини, не зрозуміло. Їдемо і тут якось ця дорога так вгорі зроблена. Тобто, і отут ми такі сидимо, і хлопці, ті, що були в Афгані, ну, старші дітки, кажуть, отут би зробити якраз засідку, і всю колону можна положити. І тут починаєш оці темні вікна дивитися, хоча нічого не видно. Ми приїхали в Костянтинівку, в перший день ще нічого, тобто лягли спати, де попало, а на другий день вже оце комбат нас всіх вишикував і каже, хлопці, зараз ви маєте, там є мішки, там є пісок, на базарі купляють теплівку, заліплюєте всі вікна, тому що нам є шанси, що буде стріляти по вікнах. І оце так перший тиждень ми пробували все так замуруватися, закласти всі вікна мішками.
Ну, потім з'ясували, що це такий достатньо глибокий тил, що там, в принципі, ну, нічого такого не могло бути. Мене з безпілотником відправили на початку грудня, чи 6, чи 7 число, десь в село Тоненьке, в допомогу розвідроті їхній, для того, щоб ми там облітали територію, з'ясували, що є такого типу. Нас прижив командуючий ВДВ на той час Галушкін. І ми, він нам вечерю приготував, потім лягли спати. А це такі дачні будинки, ну так як в нас є, тобто там тоненькі стіни. І він на першому поверсі жив, ми на другому поверсі. І десь година перша чи друга ночі прилітає касета Градів. От тут просипаєшся, і воно все відпадало. Я такий, в нас ще в кімнаті тоді ночували капітан з 25-ї бригади і старший лейтенант. Він був після того був начальником зв'язку 81-ї бригади. То начальник, оцей лейтенант з моїм Костю Согіним швидко зібралися, збігли в підвал, там, де можна було сховатися. Я на капітана гляну, кажу, вже відстріляли, такий там. Ну, кажу, ну так для чого тоді бігти? Розвернулися далі, лягли спати. Але після того прилетіла ще одна касета Градів і ще одна, і ми вже тоді так, треба, напевно, втікати. То стали і забігли в бункер той, що був, але там вже місця не було, як ми, можна сказати, на вулиці стояли так. Ну, на той час я навіть не злякався, тобто не було страшно від того, від тих Градів. На другий день вже, коли я ходив зранку, то знайшов біля нашої хати такий десь осколок від Града, передав його в наш батальйон, щоб бачили, що відбувається, що прилітає. Але все рівно усвідомлені, що я був на війні, на той час ще не було. Прийшло вже десь, напевно, початок січня. Бо після безпілотників ми вернулися в Костянтинівку і почався захід вже в нас по ротах в термінал Донецького аеропорту. Але вийшло так, що 9-ту роту розформували, розкидали по різних частинах. Тобто, наприклад, перший взвод поїхав в Водяне обороняти штаб бригади. Другий взвод – це мій. Ми поїхали в село Орлівка. І там мали обороняти гаубічну батарею бригади. І вийшло так, що мене забрали після того з мого взводу вже в штаб бригади Водяне. І там вже почалися кожен день обстріли з міномета, з гаубіці. Отут вже тоді, коли почали прибувати перші поранення, тоді вже і було усвідомлення війни. Хлопці зайшли на старий Новий рік, заїхали вже в новий термінал. І після того ми з ними зв'язку як такого не мали. Вони до нас дозвонитися не можуть, до батьків дозвонюються, смски шлють, а нам тільки приходять, що з нами пробували зв'язатися. Хлопці в терміналі були оточені. Крайні наші МТЛБхи заїхали, змогли вивезти поранених. І після того більше не заїжджали. І, відповідно, вже батьки піднімають паніку, тому що до них хлопці дзвонять, розказують, що у них твориться. А ми з ними тільки маємо там зв'язок по рації, ну і, відповідно, ну, ми з ними зв'язатися цими Баофангами не могли. Моторола тоді там з цим з Захарченком вже там скількись разів давали інформацію, що вони вже в терміналі, хоча бої вже там ще після того 3 дні відбувалися. Наше телебачення говорило, що термінал наш, все добре, там до хлопців є підмога, вони всі тримаються. А хлопці дзвонять до батьків і розповідають про те, що їх травлять газами, нема підмоги, стріляють з танка, тобто вони не мають як оборонятися, тому що ну, термінал сам новий, тобто це не бетонна будівля, там бетонне перекриття тільки місцями, а далі це закрито цим дібондом, такі як заправки. Відповідно, воно прострілюється зі всіх сторін. І вони не мають ні барикади, щоб сховатися, нічого. Під час штурмів, що тоді 25-та, 93-та бригада, йшли на штурми будинків, ті, що були захвачені сепаратистами і російськими військами, то вивезли одного нашого хлопчину з мого взводу, це Юра Кушнір. Тобто він був поранений, коли його грузили в МТЛБ, то він ще був живий, а поки довезли, то він вже помер. Це була перша така згадка.
І після того ми пробували зв'язатися там з батьками, наприклад, і я пробував пояснити, що відбувається, тобто які сили там, ну що ми робимо там зараз, пробуємо відбити то-то-то-то там, там заплановане таке-то. І от оце пояснити батькам, що не піднімайте зараз кіпішу, чекайте результату, оце було для мене найважче. Наш зенек з нашої роти, з розвідки, він вивів начальника розвідки 81-ї бригади, це позивний Рахман, я не пам'ятаю ні імені, ні прізвища. Вони вийшли пішком, але трохи заблукали і дійшли майже до Пєсок, а потім з Пєсок повернули. Ну, якимось чином до нас дійшли. Ми їх зустріли, була волонтер, така медик Кроха. І я разом з нею відмивали Рахмана, тому що він десь був поранений в крові, тобто ми знімали там пов'язки цей. І Рахман, в принципі, сказав, що є можливість вивезти хлопців, тільки треба заїжджати не так. Тоді завжди під'їжджали під перший рукав, а треба було під'їхати під третій, тобто що там ніхто не чекає. Відповідно, є можливість під'їхати туди і вивезти тих хлопців, що там зараз є живі. Буквально за пару годин зібрали 3 МТЛБ, і вони вирушили вночі ж туди, але, на жаль, не доїхали жодна. Тобто одна перевернулася. Рахман тільки ще через день він вижив в тій машині, та що перевернулася. Дійшов до метеостанції. На метеостанції там ще були якісь наші хлопці, ті, що під час штурму відступили туди. І тільки через день його ще раненого знову вивезли до нас вже в Водяне. Вийшли пішком самостійно десь близько 13 чи 15 чоловік, я не пам'ятаю, на жаль. Спочатку ми всі туди рвалися, тому що це було престижно туди попасти. Потім вже, коли почалося оце 16 число, ну, власне, 13-те, коли вже такі сильні бої були, я дуже хотів попасти в термінал тоді, щоб витягнути своїх хлопців. Я підходив до комбрига тоді, кажу, в мене є мій взвод, ми готові, наприклад, там, вночі пройти пішком, ну, не використовуючи машини. Тому що машини чути далеко, вони готуються, тоді стають тепловізори і можуть спалити машину. І в машині ти нічого не можеш зробити. А пішком можна було, в принципі, пройти. Точних списків, хто де знаходиться, не було, тому що заїжджали, там колони формувалися так достатньо хаотично. І потім невідомо, хто виїхав, хто вийшов, хто попав, там, в, наприклад, там, в Пєски вийшов. Там десь зразу сідали на машину, їхали в частину, чи там... Ну, з нашої роти ми знали, що вони всі в терміналі, але хто живий, хто поранений, невідомо. Моїх не вдалося вивезти. Частина загинула, частина попала в полон. Частина виїхала ще з нашим комбатом крайньою машиною, що дозволили. Там проїхала машина і вивезла тоді 5 чоловік з моєї роти. А в мене вдалося з начальником зв'язку 81-ї бригади. Ми пройшли вже в ніч з 23 на 24 січня, вже коли аеропорт був зданий. Ми пройшли пішком від метеостанції до вишки, потім з вишки до пожежної частини. В пожежній частині знаходилося 7 хлопців з 90-го батальйону, і ми їх вночі вивели. Бажання, щоб закінчилась війна, це основне. А далі розбудовувати, ну, щоб моя сім'я була щаслива, щоб мої діти не хотіли нічого, щоб не боялися вийти на вулицю. Якщо чесно, то віри в перемогу на даний час в мене немає поки що. Ну, ця причина, оці розведення військ, то, що зараз почали гоніння на ветеранів, це більше настроє на протестний лад. І я щось думаю, що це може просто підштовхнути до внутрішнього вибуху в Україні. Тобто, як на мене, це треба рішити мирно, тобто, щоб новітня влада поміняла все-таки свої погляди, щоб була підтримка армії, тільки модернізація зброї, збільшення кількості військовослужбовців і зміна ідеології, зміна напрямку руху цього зеленого в сторону все-таки ЄС. Тоді ми переможемо.